Закінчився ще один робочий тиждень. Що відбувалося, обговорювалося і планувалося в Дніпрі. Про це в рейтингу ТОП-10 новин тижня від громадського телебачення. Дзюдоїсти з Дніпра завоював срібну медаль на відкритому континентальному кубку Європи, який фінішував у Польщі. Це перша міжнародна нагорода наших дзюдоїстів цьогоріч. Її привіз до Дніпра Геворг Хачатрян. Спортсмен боровся у ваговій категорії до 66 кілограмів. Він провів 5 поєдинків, у 4 здобув упевнену перемогу, а у фіналі поступився українцю Богдану Ядову. Змагання проводилися серед чоловіків і зібрали майже 300 учасників із 36 країн. Збірна під синьо-жовтим прапором була однією з найчисельніших. Загалом українці вибороли 3 медалі. Додати, відняти, помножити та поділити. Вперше на Дніпропетровщині пройшов фінал міжнародного проєкту з усного математичного рахунку «Міксіке». Він зібрав понад 150 учасників зі всієї України, які знають про числа все. У категорії перші-треті класи перемогу здобув третьокласник із Запоріжжя Матвій Юхта. Серед учнів четвертих-шостих класів кращим став мешканець Запоріжжя Микита Сапронов. Серед учнів сьомих-одинадцятих класів перемогли Анастасія Мамонтова та Станіслав Пестерніков. Першість серед дорослих у Степана Бугери з міста Стрий та киянки Юлії Житарюк. Проєкт «Міксіке» був започаткований майже 20 років тому в Естонії. В Україні проходить з 2011 року. Подати декларацію про відходи, замовити висновок екологічної експертизи чи довідку про фонові концентрації – усе це підприємці Дніпропетровщини можуть зробити онлайн. Як скористатися електронними адмінпослугами швидко та ефективно, розповіли на семінарі у Дніпропетровській облдержадміністрації. Навчати підприємців взялись представники Департаменту екології та природних ресурсів. За останній рік екологи провели 8 навчальних зустрічей. Цього разу учасниками стали 60 підприємців Дніпропетровщини. Бюджетна самодостатність та реалізація інфраструктурних проєктів. Саме так відчуває позитивні результати децентралізації Богданівська громада, що утворилася рік тому у Павлоградському районі. Згуртувалися 9 сіл, майже 8 тисяч мешканців. Поштовх до розвитку цієї території дала децентралізація. Зараз на Дніпропетровщині вже 35 спроможних об'єднаних громад. Планується створити майже 90. Підрахувати витрати на утримання будинку, розробити кошторис, визначити розмір квартплати, хазяйнувати в багатоповерхівці можна самостійно. Для цього достатньо створити ОСББ. Цьогоріч на Дніпропетровщині з'явилося 25 нових ОСББ. Усього їх в області понад 2600. Найбільш активними є жителі Дніпра, Кривого Рогу, Жовтих Вод, Марганця, Нікополя та Павлограда. У 2016 році майже 70 ОСББ Дніпропетровщини отримали 4,6 мільйона гривень кредиту на придбання енергозберігаючих вікон, індивідуальних теплових пунктів, лічильників, тепла та води. Гаманці з грошима, ювелірні прикраси, телефони, планшети і ноутбуки. Таку ціну платили містяни за консультацію самозваного співробітника міськсвітла. Поліцейські Чечелівського відділення затримали раніше судимого молодика, який, зловживаючи довірою людей, заходив до квартири і забирав цінні речі. На даний момент доведено 2 таких епізоди. Правоохоронці підозрюють молодого чоловіка і в інших злочинах, що скоєні на території міста. У 3 домогосподарствах Дніпропетровщини зафіксовані випадки африканської чуми свиней. Найбільший – у селищі Новопілля Криворізького району. Там вилучено та знищено майже 460 голів худоби. І віднині керівники сільськогосподарських підприємств та власники приватних обійств особисто відповідають за санітарні умови утримання свиней. Не менша відповідальність – на очільниках міст та районів області. У Дніпровському водосховищі з'явилися новачки. Маленькі хижі рибки припливли до нас з прибереж Чорного та Азовського морів. Зараз у Дніпровському водосховищі мешкають 57 різновидів риби. Ще 5 років тому їх було 53. Ріст біорізноманіття свідчить про стійкість нашої екосистеми. В останні роки через зміну клімату фіксується розширення території мешкання багатьох представників флори та фауни. Незважаючи на те, що кількісний показник аквакультури зростає, якісний погіршився.
Це пов'язано зі скиданням стічних вод. Порушення нерестовищ у результаті забруднень призвело до скорочення чисельності багатьох, у тому числі цінних, видів риб. Ремонт доріг, освітлення вулиць, будівництво водоводів, реконструкція шкіл та дитсадків – ще одна громада відчула на собі позитивні результати децентралізації. 12 населених пунктів Вербківської сільської громади – це 8 тисяч жителів, які першими наважилися взяти на себе відповідальність за розвиток власної території, і вже за рік їх бюджет збільшився майже у 8 разів. Власне життя можна захистити тільки за допомогою зброї, вважають дніпровські активісти. Вони влаштували мирний театралізований флешмоб, щоб привернути увагу влади та громадськості до питання легалізації зброї. Учасники флешмобу запевняють, легалізація зброї вирішить проблеми особистої безпеки і в жодному разі не призведе до зростання злочинності. Тема легалізації зброї обговорюється в українському суспільстві не перший рік. Одні вважають, що це вирішить проблему запобігання злочинності на вулицях, інші, навпаки, запевняють, що із тотальним озброєнням кількість злочинів зросте. Але ні в кого не виникає сумнівів, що прийняття рішення щодо законопроєкту про цивільні зброю та боєприпаси має бути прозорим та ґрунтуватися на потребах звичайних громадян.